Ми звернулись до міської ради терміново провести позачергову сесію міської ради. Ми просили депутатів, ми просили мера провести позачергову сесію і прийняти рішення, прийняти резолюцію. Мер відповів, він подумає. Мер прийшов до нас, я думаю, з відповіддю. Сьогодні я підписав розпорядження про скликання позачергової сесії міської ради завтра о 10-й годині, на якій ми розглянемо питання, те, яке сьогодні стоїть перед кожною людиною, питання суспільно-політичної обстановки в нашій країні. Ми запрошуємо вас в міський палац культури, він має 1300 місць, тому завтра о 10-й годині, будь ласка, підходьте.